Всім привіт, як з вами Книжуля, і сьогодні ми з вами поговоримо про книжкові плани на 2024 рік. Я, як справжній книголюб, дуже люблю будувати плани і не виконувати їх. Зазвичай я собі напланую, що я прочитаю мінімум 10 книжок за місяць, а потім виходить 3, 4, 5, в кращому випадку 6. Але це відео буде зовсім не про кількість, а більше про якість. В цьому році на Goodreads я собі поставила таку чисто символічну ціль в 25 книг. Я думаю, що, скоріш за все, я прочитаю більше, проте кількість для мене не важлива. І вас так само я закликаю не зациклюватися на кількості прочитаному, кількості книг, кількості сторінок. Це не головне. Головне просто читати та насолоджуватися вашим прочитаним. Всі свої книжкові плани я поділила на 10 тематичних пунктів. Якщо ви дивилися мої попередні відео та слідкуєте за моїм блогом в TikTok та Instagram, то ви знаєте, що я не дуже, а скоріше взагалі не читаю фентезі. В мене немає жодних упереджень, просто якось до цього в мене не тягнулася рука до цього жанру. Проте наприкінці 2023 року я прочитала «Четверте крило», це таке романтичне сучасне фентезі, мені сподобалося, і в мене з'явилося бажання більше читати фентезі. Читаючи «Четверте крило», в деяких моментах я відчувала посилання на «Гру престолів», бо я колись дивилася серіал, і мені захотілося прочитати, тож в планах на 2024 рік знайомство з творчістю Мартіна, а саме буду читати цикл «Пісня льоду та полум'я». Мене трошечки лякає обсяг, проте я думаю, що я справлюся, тим паче, що тут такий величенький шрифт всередині. А якщо ви читали «Гру престолів», то обов'язково діліться своїми враженнями в коментарях. Наступний пункт в моїх читацьких планах – це Стівен Кінг. До жовтня 2023 року в мене було таке упередження, що Стівен Кінг – це тільки про жахачки, і це, скоріше за все, не мій автор. Проте я прочитала «Мізері», зараз будете мене виправляти в коментарях, «Мізері». І я просто закохалася в стиль автора. Трошечки дослідивши список творчості Стівена Кінга, я зрозуміла, що він пише не тільки жахачки, тому в планах в 2024 році познайомитися більше з цим автором. Наприклад, мене зацікавив його інститут, і цю книжку ми навіть обрали на спільні читання в нашому благодійному книжковому клубі «Мопсотерапія та книжки» в березні. І буду також вам вдячна, якщо ви напишете в коментарях вашу улюблену книгу Стівена Кінга. Третій пункт моїх планів – це теж книжки одного автора, а саме Террі Пратчетта. Якщо ви дивилися мої попередні відео, то ви знаєте, що мені подобається творчість цього автора. Плюс він написав плюс-мінус 40 книг, тому читати я буду їх ще довгенько. І в 2024 році мені б хотілося завершити підцикл про відьом, а також прочитати його позациклові книжки. Наступний пункт в моїх книжкових планах – це читаю як Рорі Гілмор. Так, та сама Рорі із серіалу «Дівчата Гілмор». І якщо ви ще не дивилися це моє відео, то після перегляду цього обов'язково це виправіть. Персонаж Рорі Гілмор прочитала дуже багато книг, і в основному це класика та якісь такі культові твори, і мені дуже подобається читати книжки з цього переліку. На 2024 рік поки що я обрала три книжки з цього переліку, які мені б хотілося прочитати. А саме «Під скляним ковпаком» Сильвії Плат я вже дуже давно відкладаю прочитання цієї книжки, бо все ж таки під неї має бути відповідний настрій. Хоч ця книжка і має таке нереально миле рожеве оформлення, ця книжка про депресію і себе треба під це підготувати. А також я планую прочитати «Галапагос» Курта Вонегута та «Нестерпна легкість буття». Також я запланувала та вже навіть прописала сценарій на два відео в рубриці «Читаю як». Я не буду розкривати всі карти, проте в цій рубриці будуть дуже відомі та цікаві особистості. Вам сподобається.
Наступний пункт цілком і повністю присвячений ось цій цеглинці, бо прочитання цієї книжки я вже відкладаю цілий рік. І це колонія Макса Кідрука. По-перше, я була на презентації цієї книжки. По-друге, я передивилася просто всі інтерв'ю Макса Кідрука, в яких він розповідав про колонію, і мені дуже сильно хочеться прочитати цю книжку. Настільки він мене зацікавив. Тут в нас 2141 рік. Про те, як людство намагається колонізувати Марс. А вже ж мене трошки лякає обсяг та те, що друга частина ще не написана і буде не скоро. Але все ж таки цікавість перемагає, тому цю книжку я точно маю прочитати у 2024 році. В цьому місяці нарешті я дочитую таємну історію Донни Тарт. І сьомий пункт – це... Dark Academia. Мені прям дуже подобається ця книжка, і під настрій мені б хотілося у 2024 році прочитати більше таких Dark академічних книжок. І мова йде, а вже ж, про Вавилон Ребекки Кван, та дуже чекаю на новинку, здається, має видати видавництво Artbooks «If We Were Villains». Плавно переходимо в наступний, а саме восьмий пункт, і це новинки 2024 року, які я хотіла би прочитати. Окрім «If We Were Villains», я б ще хотіла прочитати книжку Террі Пратчета, переклад якої вже анонсували, а саме це «Боженята». Англійською це звучить «Small Gods» – «Маленькі боги», але «Боженята» виглядає прям дуже класно. Обожнюю переклад видавництва «Старого лева». До речі, ще одна Dark Academia книжка має вийти у 2024 році, яку мені б хотілося прочитати. Має вийти, здається, у видавництва «Жорж», а саме це «Бані». Хоч я вже і розпочала читати продовження «Четвертого крила» англійською, я все одно читаю на вихід українського перекладу, тому в травні планую вже перечитати «Залізне полум'я». І заключна новинка, яку я б хотіла прочитати, це нонфікшн історичний від видавництва «Лабораторія», а саме книжка про Тюдорів. Епоха Тюдорів – це мій улюблений період в історії Англії. Дев'ятий пункт і книжки, які я хочу перечитати у 2024 році. Взагалі, я дуже рідко перечитую книги, проте є одна історія, і ви вже це знаєте, яку я просто обожнюю і перечитую або передивляюся екранізації майже щороку. І, а вже ж, мова йде про Гаррі Поттера. І, як ви вже зрозуміли, надалі в планах перечитати шосту частину, тобто «Напівкровний принц», та сьому «Гаррі Поттер і смертельні реліквії». Але все ж таки є ще одна книга, яку я б хотіла перечитати, це класика, а саме «Портрет Доріана Грея». А вже ж я читала цю книжку, коли вчилася в школі, вона мені тоді дуже сподобалася. Не знаю чому, але в мене виникло нестримне бажання перечитати цю історію. І заключний 10-й пункт – це книжки, які я надкусила або не дочитала у 2023 році. Проте я вирішила, щоб не навантажувати та не робити це відео кілометровим, розповісти вам про недочитані книжки в наступному відео. Якщо вам сподобалося це відео, то ставте ваші лапки вгору, підписуйтесь на мій канал і до нових книжкових зустрічей. Па-па!